Вітаю вас у маминій школі, і сьогодні говоритимемо про те, як навчити дитину любити робити домашні завдання. Будьте уважні, дорогі батьки, буде цікаво. Одвічна проблема багатьох учнів – виконання домашніх завдань. Фраза «сідай за уроки» звучить для школяра наче вирок. Але хочеться, щоб дитина сама розуміла. Вона має певні обов'язки, серед них – виконання домашніх завдань. Якщо чесно сказати, то інколи я лінюся, але я дуже люблю домашні завдання. А як в тебе проходить цей процес? Ти спочатку починаєш з важкого і закінчуєш легшим, чи от як? Ну, я спочатку починаю з важкого, бо я вважаю, що спочатку треба зробити важке, а потім дивишся і думаєш, ну вже саме легше залишилося. А бувають такі дні, коли не сила? Звичайно, бувають. Це буває у любого учня. А що робити, на твою думку, порадь? Мою думку, треба взяти себе в руки і сказати, що наприклад, Людмила, ти маєш показати всім, що ти зможеш виконати домашні завдання. Я думаю, що потрібно завжди прагнути, зробити те, що ти не хочеш. Завжди ти мусиш перебороти свою лінь і зробити все, що тобі, ти не можеш, але ти мусиш це зробити. Ти мусиш знати, ти мусиш собі закласти в думку, що ти завжди мусиш виконати все домашнє або все, що ти прагнеш. І це тобі допоможе, коли в житті прагнути все робити, що ти хочеш. А від батьків багато що залежить? Повинні батьки заставляти дитину, чи не? Повинні. Я думаю, що трошки повинні, бо це нам все одно колись, як не в роботі, так і в навчанні, допоможе все виконувати і робити все правильно, бо батьки завжди праві і допомагають нам. Я додому приходжу і роблю уроки. Спочатку поїм, а потім роблю уроки. Я спочатку починаю з математики, а потім до найлегшого. Важливо взагалі зробити собі такий графік, щоб постійно? Так, я думаю так, тому що зробити графік, і так буде більше вільного часу. А яка роль батьків у цьому процесі? Повинні вони змушувати дитину, заставляти, якось підганяти, чи не потрібно? Я думаю, я не знаю, чесно, підганяти – ні, але допомагати щось там, якщо дитина не розуміє, то допомогти можна. Твої поради, якщо, наприклад, дитині лінь робити домашнє завдання, або це для неї кобуза, що робити? Потрібно себе заставити і подумати про щось хороше, що можна зробити після того, як зробити домашнє завдання. У мене ще не було таких випадків, коли мені було лінь робити, виконувати домашні завдання. Зазвичай я роблю домашні завдання у тата на роботі, бо я ходжу на плавання. У мене така метода, що я роблю всі уроки по порядку, тобто за розкладом. Деколи буває, що перше українська мова, потім математика і по розкладу. Що б ти порадила тим дітям, які все ж таки з якихось причин або не хочуть, або лінуються, або от? Я не знаю, я порадила їм подумати про хорошу оцінку, що тебе будуть хвалити батьки за те, що ти зробив це домашнє завдання, що можливо в майбутньому ти виростеш якимось високим посадовцем, будеш мати гарну роботу завдяки тому предмету. Важливо завжди виконувати домашні завдання? Важливо. Воно тобі додає знання, яке ти не дотримав за уроки. А як в тебе проходить цей процес? Ти спочатку виконуєш уроки, а тоді йдеш там на ігри чи на гуртки, чи все ж таки відкладаєш на потім? Ні, я роблю деякі гуртки, йду перед уроками, які я встигаю, а деякі я роблю уроки перед ще гуртками.
завжди вдається виконувати домашні завдання? Чи бувають різні ситуації? Бувають різні ситуації. Йдеш, забуваєшся щось. А який у тебе стимул? Ну, якщо я дуже не хочу робити уроки, то я відкладаю на потім їх трохи. А потім приходжу і роблю. Спершу я надаю перевагу виконати завдання писемні, які треба написати спершу в чернеці, а згодом написати в листовик, а потім зробити усні. Мені якось так виходить легше. Завжди користуєшся чернетом? Ну, тільки тоді, коли мені потрапляються тяжкі завдання, які я не можу рішити, а потім приходить мама і може перевірити. Батьки повинні брати участь у виконанні домашніх завдань? На мою думку, ні, тому що це відповідальність дитини, яка вчиться в школі, і вона це мусить виконати сама для навчального процесу. Тобто це і відповідальність, і обов'язок? Так, це відповідальність і обов'язок зразу. В деяких сім'ях виконання домашнього завдання – це такий собі ритуал. Увечері, коли батьки втомлені, приходять з роботи, та й дитина вже починає позіхати, всі гуртом, частіше мама з дитиною, сідають за уроки і спільними зусиллями гризуть граніт науки. Чи правильно це? Чи мають батьки допомагати дитині виконувати домашні завдання? Дитина має виконувати домашні завдання сама. Це в ідеалі. Але якщо в неї виникає трудність, вона може звернутися за допомогою до дорослого. Але ця допомога не має звучати так: «Я нічого тут не розумію». Тобто має бути конкретна поставлене питання, на яке дорослий може дати конкретну відповідь або підказати, скоріше за все. От. І це тоді було би в ідеалі. Але дуже часто в практиці маємо зовсім інше. Маємо те, що дитина приходить зі школи, мама приходить з роботи, а давайте робити уроки. І це фактично таким чином батьки здобувають другу середню освіту, третю середню освіту, залежно скільки мають діток вдома. Тут я би варта звернути увагу на наступне. Домашнє завдання чи оцінки, в чому трудність дитини? Тобто батьки мають задати собі запитання, якщо їх це турбує, або з допомогою вчителів, в чому саме трудність? Це може бути, чи недостатня уява, чи недостатнє логічне мислення, чи недостатнє абстрактне мислення, тобто таке, що потребує якогось креативного, так, аспекту, чи це бракує посидючості, тобто звернути увагу, що саме перешкоджає, щоб дитина сама могла зрозуміти і виконати домашнє завдання і, відповідно, отримати заслужений бал, наскільки вона постаралася. Головною метою домашніх завдань є їх самостійне виконання дитиною, тому батьки не повинні перекладати цей обов'язок на себе. Завдання батьків – навчити дитину самостійно виконувати завдання і контролювати правильність їх виконання. Особливу роль в виконанні домашніх завдань відіграють батьки. Дитина звикає до примусу, дитина не звикає до того, що батьки зможуть допомогти їй виконати це завдання. Іноді самі діти перекладають на плечі батьків виконання домашніх завдань, самі уникають від відповідальності. І це безперечно, що воно пізніше має свої певні такі негативні результати. Отже, тому, власне, я завжди радила батькам про те, що у цей процес виконання домашніх завдань лише якась контролююча їхня роль повинна бути, лише просто коригуюча, тому що якщо вони будуть виконувати все це замість дітей, це зовсім не приведе ніяких результатів. Зовсім таку недобру послугу нам роблять посібники, які випущені нашими видавництвами і зготовими домашніми завданнями. Адже будь-яка вправа чи будь-яке завдання, воно ставить собі за мету перевірити вивчений теоретичний матеріал. І лише тоді дитина може зробити висновок. Якщо легко виконала вона вправу, чи легко виконала, розв'язала вона задачі, значить вона знає теоретичний матеріал, який повинна теж вдома вивчити. Варто налаштувати дитину, що виконання домашнього завдання – це її обов'язок. Проте й потурбуватись, щоб під час роботи дитина орієнтувалась більше на розуміння матеріалу, а не на хорошу оцінку. Адже в цьому і суть.
батьки інколи хочуть все і одразу, і найважливіше, щоб був високий бал. Але погодьтеся, якщо дитина сьогодні отримала 6 за своє домашнє завдання, а завтра 9, то це є значний успіх. От, але батькам інколи і того мало, а чому не 12, чому не 11 зразу? І що дитина робить? Вона втратить мотивацію. Тому що, що б вона не робила, але вона не може досягнути, наприклад, того успіху в 12, бо її реальний успіх 9, і це для неї дуже добре, чи там 6, нехай буде навіть 4. Якщо це реальне досягнення дитини, то ви хваліть батьки своїх дітей за реальні успіхи, за те, що вони реально самі роблять. І зовсім медвежою послугою виявляється, коли батьки роблять за дітей домашні завдання. Будь це чи малювання, чи трудове. Ой, я за дитину вишию, бо вона не має коли. Ой, я за дитину намалюю, бо вона не має коли. Ой, я за дитину напишу вправу, чи розв'яжу задачу, а дитина тільки перепише. Ну, але тоді дитячий розвиток, він залишається на тому самому рівні. Більше того, дитина привикає, що це є все готове, і це є споживацький інтерес. І в неї нема мотивації для того, щоб щось здобути, а навіщо щось робити, як мені дають все готове, раз, другий, третій, четвертий. То золоте правило, що Марія Монтессорі казала, не робіть за дітей те, що вони можуть зробити самі. Також не обговорюйте з іншими при дитині, що раніше шкільна програма була легша, чи завдань додому давали менше. Цим ви лише розхолодите дитину до навчання і налаштуєте її на думку, що вчителі несправедливі і дають забагато роботи. Діти мали б бути мотивовані на те, що навчання це дійсно є цікаве, вони пізнають щось, вони дізнаються багато цікавого. Тому, очевидно, і дійсно завдання мали б бути такими цікавими, бо іноді дітей втрачає зовсім інтерес до виконання завдань. Основна робота навчальна повинна здійснюватися на уроці. І безперечно, що вчитель може задати третину тих завдань, які він виконав письмових, я маю на увазі, вдома дитина повинна виконувати. Але разом з тим, що ми можемо безперечно дітям давати, я говорила вже про диференційовані завдання, просто їм порадити. І діти можуть вибрати собі, це за своїм бажанням. Вони можуть читати щось додаткове, вони можуть шукати в інтернеті різні матеріали з цієї теми, яка їх зацікавить. Самостійність дитини у підготовці домашніх завдань формується поступово. Одним потрібно 3-4 місяці, в інших цей процес займає 2-3 роки. Все залежить від індивідуальних здібностей, але в будь-якому випадку цей процес складається з декількох етапів. Важливо при виконанні самостійним виконанні домашнього завдання для дітей, особливо які є непосидючими, можна, і це теж добре стимулює, можна не все сидіти 2 години, а можна написати, наприклад, одну вправу, трошки відпочити, там хвилин 15 походити, чи там погратися іншим, потім через деякий час знову повернутися, інший урок зробити. Тобто, щоб це не було так для дітей, що ти мусиш сісти 3 години, сидіти невідривно, бо це ніхто нікому не під силу. Тобто дробними порціями, такими маленькими кроками, навіть якщо дитина є, в неї гіперактивність, а тепер є багато таких жвавих діток, так, то їм навіть і тих 10 хвилин висидіти, це для них уже подвиг. І ще є такий один цікавий навіть метод, якщо дитина має, можна сказати, сором, і для неї це значимо, щоб бути не гіршою, не кращою серед інших, тобто мати своє місце в цьому колективі. Але якщо вона навідріз відмовляється від уроків, можна від того, щоб робити самостійно уроки, я в таких випадках раджу батькам дозволити не робити. Але це в тому випадку, коли в дитини є якби власне сумління і власне розуміння того. Але тоді обов'язково запитати дитини, як ти почуваєшся, коли ти маєш 11. І хай дитина це гарно, барвисто розкаже, як вона за контрольну роботу отримала 11, як там всі чи плескали, чи вони, як правило, це дуже високе підняття, бо це високий бал. І навпаки, як почуваєшся, коли ти отримуєш там 6, 5, 4. Це теж важливо. І тоді дитина вже може зрозуміти, ага, там мені добре, там не дуже добре, але я для того щось роблю, щоб мені було або добре, або погано. От, тобто емоційну таку складову підключати. І якщо є ця емоційна складова усвідомлена,
І дитина однаково не хоче робити, не роби. Але тут їй буде знати, що тобі буде або від того затишно і комфортно, що ти отримаєш добру оцінку, або це можна підключити і вчителів до цієї процесу. Каже, так, я дозволила дитині не робити уроки. Але він знає, якщо він не постарається, він отримує свою заслужену там 2, 3, 4 бали, скільки він зможе. Але коли він постарається, він так само заслужено отримує 11 чи 10. От, тобто тут така відповідальність, але це клопітка праця, це не є одноразовий момент, що раз і все гарно усвідомилося, і все тоді дитина. Але на цій мотивації до того, щоб щось самому здобути, можна інколи трошечки виграти. Батьківська любов, підтримка та терпеливість є найкращим помічником та опорою для дитини. Про це батькам потрібно пам'ятати і використовувати у щоденному спілкуванні з дітьми.